9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено минулої доби на сході країни. Ворог здійснив 14 обстрілів. З мінометів бойовики вели вогонь на Попаснянському напрямку на Луганщині, на інших ділянках з гранатометів та стрілецької зброї. За інформацією розвідки, двох найманців знищено, чотирьох поранено. Агресивні дії Росії в Азовському морі сьогодні обговорять під час Ради ЄС. На запрошення голови європейської дипломатії Федеріки Могеріні у засіданні візьме участь і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Керівники МЗС держав Євросоюзу планують обговорити посилення санкцій проти Росії, а також сприяння у звільненні українських військовополонених. Рада ЄС має погодити кроки для підтримки українського Приазов'я, що потерпає від наслідків російської агресії на суходолі і на морі. Міністри закордонних справ країн Європейського Союзу також проведуть неформальний обід з українським колегою Павлом Клімкіним. Україна очікує від МВФ нової програми економічної підтримки на майже 4 мільярди доларів. Рішення Рада директорів фонду має ухвалити 18 грудня. Проєкт розрахований на 14 місяців і замінить попередній, термін дії якого спливає у березні наступного року. Програма повинна підтримати макростабільність країни на період президентських і парламентських виборів. Верховна Рада вже затвердила держбюджет на 2019 рік із дефіцитом до 2,3% ВВП, що є однією з умов фонду. Крім того, парламентарі мають переглянути тарифи на теплову енергію, які уряд збільшив з 1 листопада. На українських кордонах з Європою кладовище покинутих євроблях через нові правила розмитнення. Хоча податківці переконують, усе просто і прозоро, оформити авто легко. То чому ж українські водії полишають автомобілі? Розповість Любов Кукла. Це мій автомобіль Renault Megane 2012 року. Була на литовських номерах, в даний момент вона вже на київських номерах. Я вас вітаю. Андрій Крутунов придбав автівку ще минулого року. Віддав за свого залізного коня майже 4 тисячі євро. Та розмитнити вирішив лише зараз, щойно в дію вступив новий закон. Закон зі знижкою в 50%. Чоловік каже, процедура доволі проста. Стати власником автівки з українським номером легко. Нужно автомобіль зняти з учета. Їй нужно иметь купля-продажу, інвойс. В Литві називається це перкіма. О том, что вам фирма или собственник автомобиля продал этот автомобиль. С этими документами вы можете уже обращаться к таможенному брокеру. Есть несколько терминалов в городе Киеве, а также во всех областях України. Але є одне але. Термінали є, а от грошей немає. Виявилося, багатьом українцям розмитнити автівку не по кишені. Дві країни в світі – Україна і Фінляндія, де найдорожча розтаможка. В Фінляндії, по-моєму, 100% розтаможка. Але там зарплати інші. У нас же ж не такі зарплати, як в Фінляндії. Чому у нас така розтаможка? Нарікають навіть юристи. Казка про те, що тепер і для українців авто не розкіш, виявилася мильною бульбашкою. Ти міг пригнати Ягуар новенький, і це одні будуть у тебе платежі, і тоді вони не будуть половини від вартості. А інша справа, що ти привіз за 300 євро придбане сміття автомобільне, і воно зараз тут невідомо як їздить. Тоді, звісно, що тобі вартість розмитнення буде не 50%, а 300% від вартості автомобіля. Втім, ажіотаж на митницях, навіть попри високі податки, вже почався. Зараз в 3-4 рази виросла кількість бажаючих розмитнити вживаних автомобілів, в зв'язку з тим, що 90 днів сьогодні всі мають, хто розмитнює, 50% знижку. В Литві? Идет очень большой ажиотаж снятия автомобилей с учета. Соответственно, большое количество автомобилистов, которые ездят на территории Украины, в скором времени, это буду, ну, я думаю, что неделя-две, будут очень большие очереди. Втім, закон є закон. Хочеш мати авто з Європи – плати. Інакше штраф. Ба більше – конфіскація. Любов Кукла, Вадим Ревун та Богдан Саврудський. Телеканал Інтер. Десятки ліфтів можуть зупинитися в Черкасах через майнову суперечку між ОСББ та приватним підприємством. Компанія, що їх обслуговує, облаштувала диспетчерську у багатоповерхівці, і тепер її мешканці вимагають від ремонтників гроші. За що, з'ясовували наші кореспонденти. Простора чотирьохкімнатна квартира для Тетяни стає справжнім тягарем в опалювальний сезон. Шалені суми за тепло у платіжках для її родини – вагомий удар по сімейному бюджету. Права на субсидію жінка не має, каже, ледве погасила борг за минулу зиму.
До сплати мені вже 3-4 було, потім 3, я вже 1500 і так потихесеньку і погасила весь долг. І так живе більшість мешканців цієї багатоповерхівки. 2 роки тому вони створили ОСББ. Задля економії одразу встановили загальний тепловий лічильник. Щоправда, розрахуватися за комунальні блага тут хочуть не всі. За цими дверима диспетчерська приватної компанії з утримання ліфтів. Приміщення у власності ОСББ, проте приватники відмовляються не те, що за оренду сплачувати, а навіть комунальні витрати повісили на власників квартир. Перераховують лише 445 гривень за утримання будинку. Кіловати нараховують, прошитуємо, і це ж якби з наших коштів. А ту суму, яку вони сплачують, недостатньо, щоб утримати таке велике приміщення з опаленням, з водою, з електроенергією. Мешканці обурені, вони підрахували, тільки за останні 2 роки вони заплатили за приватну компанію 11 тисяч гривень. Голова ОСББ каже, не раз намагалася домовитись із керівництвом організації. Та марно. Вони не хочуть окремий договор з РЕМом заключати, вони не хочуть окремий договор з теплокомуненерго заключати. А от у самій компанії запевняють, їм зобов'язані надавати і приміщення, і комунальні послуги. На підтвердження своїх слів директор організації показує розпорядження Кабінету міністрів країни, якої вже давно не існує. Вони зобов'язані предоставити нам всім условия, щоб мій обслуговуючий персонал теж в комфортних условиях знаходився там. Положення є, обслуговує ліфти в городах Української ССР. Втручатися у суперечку 2 приватних організацій міськвиконком не має права. Хоча про проблему у департаменті ЖКХ знають і повністю підтримують мешканців. Немає такого, що хтось кому має надавати безкоштовно. Ну, у нього навіть договору там немає. Тобто на якій підставі він там знаходиться, ніхто зараз не знає. У мерії наголошують, мешканці будинку мають повне право заблокувати приватній компанії доступ до свого приміщення. Але люди поки не поспішають цього робити. Кажуть, якщо заблокувати диспетчерську, у районі зупиниться 65 ліфтів, які вона обслуговує. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. В Україні катастрофічно бракує служителів Феміди. У деяких судах їх немає роками. Від цього страждають люди, які не можуть попросити захисту, а правоохоронці змушені відпускати злочинців і порушників без покарання. Про наслідки судового колапсу розповість Жанна Дочак. В Яремчанському міському суді кипить робота, щоправда, не судова. Майстри перекривають дірявий дах і утеплюють стіни, а ось у кабінетах мертва тиша. Це зал судових засідань в Яремчанському міському суді. Вже кілька місяців приміщення пустує. Востаннє суддя засідав в цьому кріслі ще на початку серпня. Коли його честь стукне молотком правосуддя і розпочне чергове засідання, нині не знає ніхто. 2 роки тому тут звільнилися всі служителі Феміди. Більше року установа була без єдиного судді, аж поки нарешті не з'явився один з Луганської області. Але він попрацював недовго. На початку серпня термін його повноважень закінчився. Починаючи з 7 серпня цього року, у нас знову в суді відсутні всі штатні судді, правосуддя не здійснюється, справи не розглядаються. Проте канцелярії справно приймають і реєструють усі позови та заяви. Людей, звичайно, менше зараз, бо знають, що суддів немає. Може, й чекають, що буде суддя, і тоді більше буде позовних тих заяв. Працівники суду кажуть, кримінальні справи, які до них надходять, після реєстрації пересилають до обласного апеляційного суду, а звідти в інші районні суди. А ось цивільні залишаються в районі. Є справи, які не розглянуті з 16-го року, з 15-го року є справи не розглянуті. Чекають суддю. Така ситуація негативно впливає і на роботу поліцейських. Адже без рішення суду ні розтин тіла зробити, ні вчасно побоїв потерпілих зняти, ні навіть заарештувати злочинця. Протягом 72 годин необхідно звернутися з клопотанням щодо обрання запобіжного заходу. У зв'язку з тим, що так само судді немає, це дуже велика проблема. Ми просто-напросто не встигаємо в деяких випадках і не затримуємо даних осіб. Через паралізовані суди можуть залишитися непокараними і щонайменше 1000 водіїв, яких впіймали п'яними за кермом. Згідно чинного законодавства, у працівників поліції є 3 місяці часу для скерування даних матеріалів. У зв'язку з тим, що відсутній працівник суду, дане рішення унеможливлює, і ми зобов'язані посвідчення водія повернути власнику. Нестача суддів – проблема не лише міста Яремче, але й інших міст Прикарпаття. В Івано-Франківському міському суді із 22 місць вакантна мало не половина. Загалом по області бракує майже 40 суддів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
На позачергових парламентських виборах у Вірменії з великим відривом переміг блок виконувача обов'язків прем'єр-міністра Нікола Пашиняна «Мій крок». Він набрав трохи більше 70% голосів. Про це свідчать попередні результати Центральної виборчої комісії. На другому місці партія «Квітуча Вірменія». Її підтримали понад 8% виборців. На третьому з майже 7% голосів «Світла Вірменія». Натомість колишня провладна республіканська партія до нового парламенту не проходить. Спецслужби Франції почали розслідувати вплив Росії на протести жовтих жилетів. Про це повідомив голова МЗС країни Жан-Ів Ледріан. Раніше стало відомо, що понад 600 прокремлівських твіттер-аккаунтів використовують гештег «жовті жилети» на підтримку протестного руху. У дописах вони часто вказують на те, що французька поліція нібито на межі заколоту і готова підтримати протестувальників. Більшість посилань, якими вони діляться, веде на статті державних російських медіа «Спутнік», «РТ» і німецьке агентство «Руптлі», яке належить «РТ». Еммануель Макрон виступить з офіційним зверненням до учасників протестного руху «жовтих жилетів». Про це повідомляє французьке телебачення. Трансляція запланована на 21 годину за Києвом. У зверненні президент оголосить про низку термінових заходів для розв'язання фінансових і інших проблем, на які скаржаться демонстранти. Нагадаю, акції «жовтих жилетів», спрямовані на скасування анонсованого підвищення цін на бензин, тривають з 17 листопада. І попри те, що влада пішла на поступки, протестувальники не складають зброї. Тепер вимагають відставки Макрона та розпуску парламенту. Збитки від цих протестів вже оцінюють мільярдами євро. Особливо сильно постраждала столиця. Там розбиті шибки, спалені автомобілі, розорені магазини. Ер-Ріяд не видасть Анкарі підозрюваних у вбивстві саудівського опозиційного журналіста Джамаля Хашогі. Ордер на арешт яких турецький суд видав 5 грудня. Про це заявив міністр закордонних справ Саудівської Аравії Адель Аль-Джубейр. Він також зауважив, що Туреччина не надала доказів у справі, які Ер-Ріяд міг би використовувати в суді. Нагадаю, Джамаль Хашогі зник 2 жовтня. Він вирушив у консульство Саудівської Аравії в Стамбулі для оформлення документів і не повернувся. Ер-Ріяд визнав факт його вбивства 18 днів тому, але заперечив причетність до цього злочину принца-наступника Бін Салмана. Ізраїль проводить на кордоні з Ліваном військову операцію «Північний щит». Армія виявила кілька тунелів, які ведуть на ізраїльську територію. За даними розвідки, їх побудували терористи з організації «Хезбола» для нападу на країну. Докладніше в матеріалі Антона Готліба. Унікальні кадри опубліковані прес-службою армії. Терористи рухаються тунелем, потім помічають камеру. Вона знімає їх у прямому ефірі. Починають тікати і відбувається вибух. Це частина операції «Північний щит», що відбувається на ізраїльсько-ліванському кордоні. Головна мета – знищення терористичних тунелів. Метою цієї операції є знищення тунелів для нападу, побудованих Хезболою з території Лівану на територію Ізраїлю. Ми діємо в рамках наших прав на суверенітет. Слід зазначити, що діяльність Хезболи з будівництва тунелів для нападу є кричущим порушенням резолюції Ради безпеки ООН і безумовною актом агресії. Операція планувалася багато місяців. Прикордонні з Ліваном райони оголошені закритою військовою зоною. Туди перекинули частини інженерних військ, які поступово знищують один підземний хід за іншим. Ліван попередили не наближатися до тунелів. Армія підтягла до кордону артилерію, піхоту і танки на випадок ескалації. Ми позбавляємо наших ворогів Хезболу і Хамас її стратегічної зброї – тунелів. Той, хто нас атакує, повинен розуміти, відповідь буде нищівною, і він сам буде в цьому винен. І Хезбола прекрасно це розуміє. Можливо, цим і пояснюється досить стримана реакція Лівану на дії Ізраїлю. Ліванська армія приведена у підвищену готовність, але не наближається до кордону. Хезбола обмежилася заявою, що тунелі старі і не використовувалися, тому сенсу в цій операції не було. Втім, у ізраїльської розвідки інші дані. Там заявляють, що згідно повідомлень агентів у Лівані, терористи планували в разі війни перекинути на ізраїльську територію 2000 бойовиків, захопити прикордонні поселення і влаштувати там різанину. Можливо, інформацію про тунелі було здобуто іншим шляхом, а дані про агентів у Хезболі злили в пресу навмисно. У всякому разі з Бейруту надходять повідомлення про чистки в рядах цієї організації та загальну атмосферу підозрілості, що панує серед її керівництва. Антон Готліб,
Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Потужна снігова буря накрила південно-східні регіони США. У тамтешніх аеропортах через несприятливі погодні умови скасували близько тисячі авіарейсів. Сильний снігопад пошкодив лінії електропередач. Без світла залишилися майже 400 тисяч будинків у штатах Кароліна, Джорджія, Алабама, Теннессі і Вірджинія. Подекуди випало до 30 сантиметрів снігу. Метеорологи попереджають, найближчими днями товща снігового покриву може досягти півметра. На дорогах ожеледиться і замети. Людей закликають не сідати за кермо без нагальної потреби. В Австралії помер найвідоміший у світі кенгуру на ім'я Роджер. Йому було 12 років. Зіркою соцмережі і телебачення він став завдяки надзвичайно розвиненим м'язам. Усе своє життя Роджер провів у заповіднику. Туди його привіз засновник звіринцю Кріс Барнс, який урятував дитинча із сумки збитої машиною матері. За словами Барнса, саме Роджер надихнув його на створення заповідника для кенгуру, в якому сьогодні живуть тисячі тварин. Свято для індійських поціновувачів фантастики та світу аніме. У Нью-Делі відбувся 8-й фестиваль Комік-кон. Яких персонажів можна було там зустріти, розповість Ольга Жидецька. Фантастичний світ супергероїв, фентезі та комп'ютерних ігор прибув цими вихідними до індійської столиці Нью-Делі. Фестиваль Комік-кон зібрав тисячі відвідувачів. Сюди вони прийшли, як кажуть, на інших подивитися і себе показати. Деякі косплеєри, так називають людей, які вбирають як герої культових молодіжних книжок та відеоігор, добряче постаралися, щоб стати схожими на своїх кумирів. На створення деяких образів знадобилися місяці часу та максимум фантазії. Тут різноманітні речі. Тут на мені є піна, є тканини різних видів. У мене є луска з блисток, у мене є сітка, дещо зроблено з ПВХ. У мене зараз є майже все, про що мрія або що треба косплееру. Експозиції ж на фестивалі на будь-який смак. Від найсучасніших відеоігор до традиційної японської манги, чорно-білих коміксів на найрізноманітнішу тематику. Виявляється, в Індії в цього жанру є чимало прихильників. Манга фокусується на дуже багатьох жанрах, і історії дуже переконливі. Після Індії міжнародний фестиваль Комік-кон продовжить свою подорож іншими країнами, а наприкінці травня прибуде до Києва. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Передсвятковий забіг у Берліні. Понад 1000 учасників у костюмах Санта-Ніколаусів, так у Німеччині називають різдвяного чарівника, пробігли вулицями столиці. Найстаршому із поважних персонажів – 80 років, найменшому – лише 2. Змагання влаштували на різних дистанціях – від 2,5 кілометрів до 10. Традицію започаткували ще 10 років тому. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.